Пане Вадиме, вітаю вас. Доброго дня, студія. Власне, хотілося б дізнатися від вас. От той приїзд і те, з якою, мені здається, з такою теплотою зустрічали учора в Анджея Дуду в Києві. Про що це може свідчити? І ось від кого ми можемо чекати ще ось такої підтримки, яку зараз бачимо, демонструють наші друзі із Польщі? Пане Вадиме, чи я чую? Так, я чую. Чуєте мене? Так, чуємо. Дивіться, ну я уважно слухав виступ і президента, і України Зеленського, президента Польщі Дуди в парламенті. І я звернув на те, що це були, знаєте, не от ті от протокольні заготовки, які, як правило, використовують президенти, а це було щиро від душі промова, яка вистраждана. І та, яку промовляв президент Зеленський, і та, яку виголосив президент Дуда. Без перебільшення, це дійсно історичний візит. От, без перебільшення, це така, знаєте, найвища точка в позитивному сенсі відносин України з Польщею. І от дуже знаково те, що, як ви вірно відмітили, це був перший президент іноземної держави з початку широкомасштабного вторгнення, який особисто звернувся до парламентарів саме в парламенті, а не онлайн. А звертаючись до парламентарів, це було звернення до українського народу. І наскільки тепло, наскільки щиро він визначав пріоритети у відносинах, наскільки він високо оцінив той героїзм, ту мужність, яку проявив український народ, українські збройні сили, інші підрозділи військові в захисті не тільки України, а й Європи від російської агресії. І мені здається, оцей візит – це був початок уже повноцінного союзу двох держав. І стало цілком очевидно, що Польща і Україна в найближчі, не знаю, скільки там, десятиріччя будуть стати пліч-о-пліч перед лицем будь-якої агресії чи будь-якого виклику, з яким можемо ми стикнутися, українці і поляки. І, власне, зараз мені теж, насправді, здається, це дуже позитивним сигналом. Натомість, я вже здогадуюся, пабліки українські, а наративи звучать дуже по-російському. Ось що понеслося, як ви це прокоментуєте. Поляки отримують особливі права в Україні. Наприклад, виборні посади зможуть брати участь в судочинстві, власне, як судді, як вершителі правосуддя. Доступ отримують до секретних даних і матимуть право польська поліція, мовляв, буде слідкувати за правоохоронною системою в Україні. Цілком російський наратив, але вже несеться в пабліках загальнодоступних українських. Як ось на такі речі реагувати? Ну, власне, прокоментуйте, можливо, це все правда? Ну, ми з вами прекрасно знаємо, як професіонали в цій царині, що інформаційна війна – це один з таких найбільш чутливих, як то кажуть, майданчиків, де точиться боротьба в часи реальної війни, я кажу, давно не гібридна, а реальної війни. І зрозуміло, що росіяни чорним, а чорно-білим. От. Відповідно, для них зближення України і Польщі, це, знаєте, як серпом по одному місцю. Ну, 80 мільйонів людей, Польща зараз вже 19-та в країні економіка в світі, да? От. Потужна українська армія, яка показала, що вміє давати по зубам так званій другій в світі з зброєю, яка не має аналогів. Так що до цього треба ставитися спокійно. Єдине, до чого б я закликав і вас, журналістів, і моїх колег-експертів, це до інформаційної гігієни. Треба дуже уважно ставитися до того, хто що пише, і в жодному випадку не розповсюджувати, не вступати в дискусії на ці теми, які не мають жодного під собою підґрунтя. Зрозуміла річ, але мусимо про це також говорити, що це неправда, що це звідти несеться і з Кремля, і для того, щоб люди розуміли, бо вони ж так само в Кремлі зараз ще одну із тез просувають те, що Польща, мовляв, хоче захопити Україну. Ну, абсурд абсурдом, але менше з тим. Натомість, абсурд чи не абсурд, проаналізуємо зараз з вами разом ось цей римський план врегулювання війни в Україні. 4 пункти, думаю, ви з ними ознайомлені. Досить цікаві, якщо не сказати більше, але хотілося б дізнатися вашу точку зору, бо вже бачили, що про те, що передали таки і Києву, і Москві, реакції ще ні звідти не було. А яка ваша реакція на такий мирний план?
Ну, чому не було реакції? Навіть у виступах і Зеленського, і Дуди ми почули реакцію. Вона не була відверта якби відповіддю на там італійські пропозиції, але вона чітко поставила червоні лінії, які неприйнятні для України, неприйнятні для Польщі. В першу чергу це стосується відновлення територіальної цілісності України в міжнародно визнаних кордонах. Це прозвучало. Так що реакція, в принципі, є. Я не думаю, що там є потреба в якійсь більш детальні там детальному якомусь аналізі того, що запропонували там італійці, там чи того, що Макрон там час від часу пропонує, чи ще хтось. Нам своє робить, розумієте? Нам своє робить. І знаєте, от на фоні от цього візиту президента Дуди будь-які ці потуги, я б їх так назвав, не пропозиції, не ідеї, а потуги деяких шанувальників Путіна, які досі ще перебувають на високих посадах в деяких європейських країнах, вони знаєте, виглядають досить так, ну, непривабливо, я би сказав, навіть смішно. Так що до цього треба ставитися досить спокійно. А от про те, що коли ми проводимо паралелі між тими ж самими поляками, їхнім ставленням, і там італійцями, французами, можливо, там угорцями, то тут я би от моєї дружини сказав. Вона провела в евакуації 2,5 місяці, тиждень тому повернулася з Варшави. Вона сказала так, що жодного разу від жодного поляка я не чула щось поганого в бік України. А все, що я чула, це ну, на кшталт, що якби Путін обрав не вас, а нас у якості жертви, то ми би не вистояли. І бачачи, як ви змогли вистояти, ми знімаємо капелюха. Ми розуміємо, що нам треба бути разом, бо інакше, якщо ми від вас відвернемося, то нам тоді буде біда. Так що, ну, знаєте, ми от дві нації, які природні союзники, Балтійські країни, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, які от зараз запускають програму «Ледліз», як ми знаємо, в Південній Кореї Байден підписав відповідний закон, уже проводили на 40 мільярдів доларів там, ну, на всі програми, включаючи і зброєння української армії. Так що на це треба ставити акцент, з цими партнерами працювати. А ті, хто, ну, але ці партнери з нами вже працюють, але є в нас частина от тієї старої Європи, яку потрібно переконати, тому що спершу вони отримували, ну так, дотримувались такої позиції ні вашим, ні нашим, а потім помаленьку почали пробувати якісь точки больові, якось ніби їх нащупують. І от зараз якраз от такі заяви, які лунають також і від Шольца, так, і від Макрона, і от в Римі вже вигадали свій план. Це якраз от таке, ніби нас хочуть перевірити на слабину. Де ми зможемо її дати і потім, аби потім працювати. Як довго нам доведеться нашій владі ще казати, що жодних поступок в такому в територіальній цілісності України не буде? Як донести їм це? Знаєте, я от, коли аналізую ситуацію в її динаміці, в її розвитку, я десь приходжу до висновку, що нас чекають через місяців 3-4 досить непростих боїв на полях битв якраз. І в тому числі і в дипломатичних, як то кажуть, переговорах. Десь на серпень-вересень ми вже зрозуміємо, який викристалізовується баланс сил на полях битв. І відповідно тим, хто там досі залишається фанатом Путіна там чи путінської моделі держави, він вже має повинен буде, ну як то кажуть, знаєте, на стороні добра. Але протягом цих 3-4 місяців я боюсь, що будуть такі тикачелі, коли нам приходитиметься реагувати, якось відбиватися від всіляких, не побоюсь цього слова, хоч і колись дипломат, але сказати, дурних ідей, які абсолютно не відповідають інтересам України. Але нам робить своє, наші збройні сили, наші військові, інші підрозділи показують, як треба виживати в тяжких умовах. Наша економіка не розвалилась, наша держава на місці. Я думаю, що всі разом, кожен на своєму місці, ми поступово зламаємо цю ситуацію і ми доведемо всьому світу, що ми маємо право на власну позицію. Ми є європейською державою і ми здобудемо перемогу з другою у війні з другою так званою армією світу. Чому я сміюсь, бо треба буде це фейк. Всі вже знають, що це просто були фейки. Скільки разів треба буде повторити, стільки разів і повторимо. Головне, аби таки почули, а ми своє знаємо. Пане Вадиме, вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру і що ми змогли з вами про це все поговорити.